Це череп чоловіка, якому було понад 30 років. Скелет знайшли археологи біля входу до костелу Святого Антонія в Залістях. Похований чоловік – католицький священник, каже керівник дослідження Василь Ільчишин. Він був похований в ризі, в сутані, в одягу. І нашита була бронзова ікона з емалями. От так само в нього була і вервиця, тобто рожанець, від якої залишився і хрестик, намистина в цьому похованні. От. Тут класичне католицьке зображення розп'яття із відповідними символами на звороті. Також знайшли скелет дівчини, їй було близько 20 років, каже Василь Ільчишин. Вона була, судячи з цього, ревною вірянкою, на грудях мала радше дерев'яне розп'яття, на яке було прикріплене свинцеве дерев'яний хрест із свинцевим розп'яттям хреста, а на пальці мала бронзовий перстень із скляними, зі скла зробленими такими камінчиками. Неподалік дівчини та священника була похована дитина, розповідає археолог. Ця дитинка мала десь приблизно років 4-5, але це знову ж таки нам же антропологи точніше скажуть. Тут бачимо моляри молочних зубів і тут ще в корені стаціонарні зуби, ще які не виросли. Череп ще однієї дитини розчищає археологиня-волонтерка Валерія Касюкевичус. Каже, приїхала сюди на розкопки з Черкащини. Це її літня практика. Був знайдений бісер поруч з похованням, який, можливо, був елементом вбрання. Як бачите, окрім цього бісеру, що вже вимитий і чистенький, він був знайдений поруч з похованням, частково бісер ще залишився в ґрунті поруч з ним. Ось можна навіть показати. Як намистиночка є, які теж вичищаємо, дістаємо і отак по одній бісеринці вибираємо. А це місце поблизу костелу, де тривають розкопки. Сьогодні тут працюють 5 волонтерів. Це вже тут нижні шари, а трохи вище, і воно так поступово йде. Тут фактично цвинтар постійно. Та якби перекопувався, було близько до костелу, і люди постійно хотіли бути наближеними до, ну, так якби, до Бога. Також до розкопок долучилися місцеві діти. Один із них – Владислав Шия. Очищаю череп, готую до фотофіксації. Дізнався, що на такій глибині приблизно яке століття, бо зараз тут 17-16 століття поховане. Розкопки біля костелу проводять тому, що в 16-17 столітті тут був центр селища Залісті та цвинтар, каже Василь Ільчишин. Він розповів, знайдене передадуть до Києва. Потім йдемо антропологам. Ці кістяні останки, які ми розкопуємо, дістаємо, потім йдемо антропологам. Антропологи визначать хвороби, рід занять, дієту. Після досліджень, після опрацювань речі, які виявлені, артефакти, вони будуть в краєзнавчому музеї в Залозецькому після його відкриття. Антропологічні рештки, тобто скелети людей, після проведених всіх експертиз, ми їх заберемо і на цьому ж місці ми перезахоронимо. Діана Ярошенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопільщина.